Мешканці одного з будинків у центрі Запоріжжя вже тиждень без води через сусіда. Комунальники не можуть потрапити у його квартиру, щоб полагодити водогін. І коли люди побачили, чому, отетеріли. Наш Сергій Бордюжа теж був приголомшений. У квартирі Андрія тиждень капає зі стелі. Це при тому, що воду у під'їзді вже тиждень як перекрили. Неприємний запах, так? Ну води немає. А все через сусіда на другому поверсі, кажуть мешканці будинку. Перша спроба комунальників потрапити до квартири, щоб обстежити систему водопостачання, була невдалою. Це відео зняли мешканці будинку кілька днів тому. Тоді сантехнік не дістався до ванної кімнати, завадили купи сміття. Комунальники приїжджали, почали вибрасувати, точніше, вже під давлінням всього під'їзду. Може, мішків 10 вибросили мусора, але так і проход не був очищений. Та й у квартиру чоловік більше нікого не пускає. Марні, кажуть люди, і скарги до чиновників вони лише розводять руками. Може, хоч скажете, куди мені піти? Міліція відказалась, соцслужби відказались. Що далі, ніхто не знає. Сьогодні комунальники знову спробували потрапити до квартири. Пішли за мною. А от так, через це проходить і все. Ось тут встановити. Сантехнік вийшов з квартири, так і не діставшись до труб. Сам власник житла стверджує, що то не сміття, а сантехнікою він взагалі не користується. Я не забив каналізацію, я не пользуюсь, тому що у мене прогнили труби, у мене там стоїть отакий відводок, і шаркраном закрит вхід води сюди. Я не пользуюсь водою, розумієте? Тим часом люди стурбовані уже не стільки відсутністю води, скільки непокояться за власну безпеку, адже в квартирі, яка завалена сміттям, є ще газова плита. Взорвет, а потім ми тільки в новостях узнаємо, произошел взрив. Все. Галина Якушко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя.